Упродовж півроку податкові міліціонери плідно працювали. Вони розкривали економічні злочини, а також боролися з недобросовісними платниками. До суду направили 18 кримінальних справ, з них 7 щодо ухилення від сплати податків. Наш внесок в спільну справу наповнення державного бюджету вимірюється 25,6 мільйонів гривень надходжень. Податкові міліціонери припинили діяльність одного конвертаційного центру та 8 фіктивних фірм. За півроку через недобросовісних черкащан державна скарбниця недоотримала майже 22 мільйона гривень. Проти зловмисників порушили кримінальні справи. На щастя, більшу частину коштів вже відшкодовано. Під час проведення оперативно-розшукових заходів податковими міліціонерами Черкащини було викрито 79 злочинів економічного спрямування. На цьому співробітники податкової не зупиняться. Вони вже визначили для себе напрями для подальшої роботи. Кажуть, особливу увагу звернуть на податкові злочини, пов'язані з використанням новітніх технологій, так звану кіберзлочинність. Також службовці посилять контроль витрат держбюджету та спільно з Нацбанком встановлюватимуть перепони для незаконного виводу валюти за кордон. Віля Доброскок, Роман Буша, Віка Новини.